Всім привіт! Це моє перше навчальне відео по FIFA 23, тож якщо вам подобається такі, не забувайте підтримати лайком і написати в коментарях, на яку тему вам ще щось розповісти і показати. Сьогоднішня тема – це нові удари, які до нас прийшли разом з новою FIFA 23, а саме удар зовнішньою стороною стопи і потужний удар, той що PowerShot. В п'ятницю футболу буде небагато, та все ж. У Німеччині зіграє Баварія, в Іспанії Атлетік Більбао, у Франції Марсель, ще пару матчів української прем'єр-ліги, тож FavBet до ваших послуг. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Роками раніше для виконання удару зовнішньої стороною стопи нам достатньо було грамотно викрутити корпус нашого гравця, його модельку. Яскравим прикладом таких ударів був Рікардо Куарежма. Ну а зараз у FIFA 23 для того, щоб виконати удар зовнішньою стороною стопи і саме включити цю нову анімацію цього удару, потрібно в момент удару натиснути L2. Такі удари зараз летять не гірше, аніж звичні для нас технічні фінес-шоти. Мені навіть здається місцями, що крутіше летять саме нові удари зовнішньою стороною стопи з L2. Якщо такі гравці, як звичайний золотий Рафа з базовим стилем зіграності, без якогось бусту на удари, виконує ось так, то уявіть собі, що будуть робити зіркові картки Мессі, Неймара і Мбапе. Хто не лише грає у FIFA, а й сам любить побігати у футбольчик, той на інстинктивному, можна сказати, рівні відчуває ті ситуації, коли потрібно виконати саме такий удар у грі. І це саме ті ситуації, коли, наприклад, умовно правша заходить з правого крила атаки. Тобто лівша тут би виконав фінес-шот технічний, а правша, власне, зовнішньою стороною стопи з L2, бенг, і полетіло. Відповідно, лівша має заходити з лівого крила атаки, щоб виконати такий удар найкраще. Можна спробувати такий удар виконати, коли ви просто навпроти воріт знаходитесь, але тут вже не зовсім доцільно, можна натиснути просто кнопку удару і буде не гірше. Якщо раніше ми полюбляли, щоб правша був зліва і лівша справа для фінес-шотів в дальню дев'ятку, то тепер, я думаю, ви не відмовитесь, якщо правша буде справа, лівша зліва, а особливо, якщо в них є трейд на удар зовнішньою стороною стопи, і тоді з L2 бенг в дальню дев'ятку. Тепер про ще одну новинку. Потужний удар. Він же PowerShot. Коли eSports презентували нам FIFA 23, то акцентували увагу саме на таких ударах, як крута новинка. І скажу вам, що дійсно удар летить потужно, дуже сильний, але при цьому час виконання – це питання. До речі, щоб пробити, потрібно одночасно натиснути L1, R1 і удар. Таким чином, ви бачите, що протягом приблизно секунди запрягається анімація і виконується удар. До речі, ефект зближення і віддалення можна вимкнути, і просто тоді, як дивитеся на гру збоку, так і будете дивитися, коли виконуєте цей удар, та все ж час виконання удару, він довший, ніж там удар з R1 чи з L2. І саме це один з двох мінусів, а другий мінус – це те, що такі удари отримують практично ручне управління, тобто лівий стік, яким ви керуєте, має бути дуже влучно направлений у ворота, інакше ви запустите на фан-сектор свій удар. Такі удари, як на мене, найбільшу перспективу мають у якості лонгшотів. Ударів з-за меж штрафного майданчику, коли суперник дає час вам подумати, не зустрічає і перед вами ви бачите трішечки простору. Ну і певна річ приємніше, коли виконувати удар буде якийсь майстер лонгшотів. Ну а якщо ви зайшли у штрафний майданчик, то я не знаю, чи є сенс лупити з такою силою. Як на мене, краще виконати удар з R1 чи з L2, чи просто удар, а таку техніку павершота залишити все-таки для ударів з дальньої дистанції, можливо 15 метрів умовно і більше. Ні, ну якщо у вас є бажання з 7 метрів розірвати сітку суперника, то будь ласка, але я буду надавати тут перевагу звичайному удару. На цьому все, дякую вам за увагу, тренуйте нові удари, почуємось, побачимось, бережіть себе.